Доброго дня, шановні браті і сестри, з вами мандруючий монах, брат Єгор. Сьогодні проповідую по Кельменеччину і не міг не зняти місцевість, яка називається Кургани. Так, кургани. Які кургани? Багато курганів на Північній Бессарабії. Моя думка – скіфи. У нас же середнє Подністров'я, як правильно називати історичну нашу назву, середнє Подністров'я. А середнє Подністров'я – лісостепова зона, і були скіфи. І, по-моєму, це скіфські кургани. Є тут скіфські кургани, їх ніхто не чіпає, тому що кожен археолог знає, зачіпати скіфський курган, розорювати могили – це смертний вирок. Або собі, або сім'ї, або роду. Покажу вам курганчик. Бачите? Ось він, курганчик. Ось такий курган. Таких курганів в лісі тут є з десяток. Да, з десяток навіть трошки більше. Ну, десяток є точно. Їх видно отак понизу, да, курганчики? Місцевість кургани. Кургани скіфські, на мою думку. Північно-Бессарабська історія. Кургани є на Сокирянщині, кургани є на Кельменеччині. Досліджували їх ще давно при Радянському Союзі, а зараз вони лежать закинуті, і про них мало хто знає. Скіфські кургани, Кельменеччина. Мандруємо далі, до нових зустрічей.